Майже півсотні літрів крові для порятунку поранених бійців здали курсанти і офіцери Житомирського військового інституту. Мобільний центр облаштували на території навчального закладу, де після ретельного медичного огляду вишикувалась ціла черга. Поміж курсантів і офіцерів є двоє дівчат. Втретє стає донором третьокурсниця Катерина. Для благого діла крові не шкода. Я тільки рада, і ми можемо допомогти хлопцям в зоні АТО. На сьогодні це береться для Збройних сил України представниками Центру крові Міністерства оборони України. А взагалі ми постійно відкриті для того, щоб допомогти людям. Кров наших курсантів дуже цінується, тому що це здорові хлопці, вони відібрані. Як ніхто розуміють необхідність такої доброчинності курсанти Антон і Андрій. Адже ще до навчання у військовому виші хлопцям довелося воювати на сході країни у складі 95-ї бригади. Були в Слов'янську, були в Крематорську, були. Перебуваючи на сході, ми бачили, як потрібна допомога людям. Найбільші втрати якраз були від втрати крові, від неможливості або зупинити кровотечу, або навіть неможливості переливання крові. Тому це, здається, це дуже важливо і потрібно. За 10 хвилин усі медичні процедури завершено, тож на донорів чекає смачний обід, аби вони швидко відновили сили. До здачі є обмеження, не можна там, допустимо, жареного, жирного, молочних продуктів є, кисломолочних. От. Зараз же після здачі вже можна кушати все, що чоловік любить, ну і, відповідно, пити побільше жидкості, от, для того, щоб встановити об'єм. Лікарі кажуть, що уся зібрана кров поповнить запаси військових шпиталів. Ірина Монастирська, Олександр Райковський, «Час Ч».